8 в Україні. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Чергове загострення на сході країни. Один військовий загинув, п'ятьох поранено. Російські окупанти поновили артилерійські обстріли, били по Зайцевому, поблизу Горлівки. Під мінометним вогнем Піски в районі Донецька зросла активність ворога на Луганщині та на півдні Донеччини. Найманці били по позиціях військових із бронетехніки та гранатометів. Загалом за добу 52 обстріли. Люди безпринципно б'ють і по живому сектору. Передова неподалік Луганського, район Світлодарської дуги. Українські солдати показують колекцію смертоносного залізяча, яким ворог рясно засипає тутешні позиції. Кажуть, що тільки сюди не прилітає. Ось таке назбирали за останній тиждень. То ли 120-й міномет, то ли саушки вже йдуть 153, то ли 82-й міномети і 72-й. БМП. Хлопці розповідають, на свята бойовики немов сказилися. Від Великодня жодного дня без обстрілів. Зараз щось в останнє час почали агресивно. Останні кілька днів дуже часто такі працюють. Мінометки їхні. Бійці сподівалися, бодай на поминальні дні окупанти вгамуються. Та де там? Хлопці кажуть, щойно оголосили режим тиші, як супротивник розпочав обстріл. Гатили з мінометів досить влучно. Тільки на цій позиції впало близько десятка ось таких мін. Ворожі осколки посікли геть усе – польову кухню, літній душ, ночви для прання. Добре, що люди вбереглися. Інстинкт, вже на рівні інстинкту срабатує. Тобто, одразу спрятались, да і все, потім доповзли до кінця окопчика і, собственно, вже були тут. А ще перед обстрілом бойовиків наші солдати звернули увагу на поведінку свого кота з кличкою «Турист». Той полюбляє погрітися на сонечку, а напередодні з бліндажа й носа не показав. Пухнастий уже має контузію, тепер небезпеку відчуває заздалегідь. Чувствую намного лучше, ніж ми. Тобто, ну, ти вже орієнтуєшся по звуку, а у них чутьє, видать, якесь срабатує, тому животні прячуться. Іноді треба за ними слідити. Та найгірше, кажуть хлопці, люди в Луганському так і не змогли нормально пом'янути родичів, адже ворожі міни вибухали надто близько від селища. Ігор Левинок, Євген Похольчук, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер». У Черкасах учасникам АТО запропонували зводити домівки на сміттєзвалище. Саме там депутати виділили земельні ділянки під приватну забудову 42 ветеранам. Від такої щедрості бійці геть не в захваті. Усі деталі в наступному сюжеті. Це підійдені за їх? Да. Да. Зводуть, але ну, там кльопи такі, що є садовки. Ігор та Микола показують дорогу до своїх майбутніх помешкань, але веде вона до колишнього стихійного сміттєзвалища. Нещодавно міські депутати ухвалили рішення і виділили цю територію під забудову 42 ветеранам АТО. Ви ж бачите, де рівень землі? Оце тут годами воно пластувало. Ну тут можна взяти лопату, копнути, не я сумніваюся, що тут буде чорнозьом і тут можна садити картошку. Майбутній будівельний майданчик майже на метрову глибину завалений різноманітним мотлохом, пляшками, кістками свійських тварин. Та це ще не все, каже Ігор. Будинок щасливим власникам землі доведеться будувати по сусідству із комунальним притулком для тварин. Собачий гавкіт тут не стихає ні на хвилину. Пані Валентина раз на тиждень як волонтер приходить до притулку годувати собак. Про нових сусідів пенсіонерка почула від нас. Коли дізналась, що пустир віддали ветеранам АТО, не повірила. А там хіба земля, там же кусти. Та я не повірю, щоб це автовцям таке дали. Хіба немає місця? У міськвиконкомі жодної проблеми не бачить. Мовляв, ділянку узгоджували із громадськими організаціями. І питань ні в кого не виникло. Крім того, іншої землі просто немає, запевняють чиновники. А от зі сміттям обіцяють розібратися. Була така ситуація в Полуночарки. Ми її усунули, вивезли більш 10 машин. І тут зробимо те ж саме. Але коли вона буде закріплена за людиною конкретно, яка напише, будь ласка, зробіть, і ми це зробимо. У мерії відбулося відкрите жеребкування ділянок, кому з ветеранів яка дістанеться. Після цього місто власним коштом виготовить проєктну документацію для кожного бійця. Але чи буде для кого? Адже ветерани вже офіційно почали відмовлятися від такого щедрого подарунку. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси.
У Києві зловили лікарів, які продавали інвалідність за гроші. Це один із керівників медкомісії Департаменту охорони здоров'я КМДА та його спільник – лікар-ортопед. Вони вимагали від пацієнта 2,5 тисячі доларів за призначення другої групи інвалідності до віку. Хабарників затримали у робочих кабінетах під час отримання грошей. Їм уже оголосили про підозру. Чергове здорожчання проїзду у Львові. Цього разу ціна зросла на квитки в тролейбусах і трамваях. Наш кореспондент Галина Якушко проїхалася у львівському електротранспорті і з'ясувала, з чим пов'язані ці зміни. Ось він, новий квиток на проїзд в електротранспорті Львова. Тепер він коштує не 3 гривні, як раніше, а 5. Здорожчав на гривню і пільговий проїзд до 2,50. Львів'яни до нововведень ставляться по-різному. Я позитивно. Ходимо, заробляємо трошки. Батьків не беру гроші. І можу собі їздити на трамваї. Будемо пересідати на велотранспорт, бо ну, трамваї не, за 5 гривень це не рентабельно. Це взагалі смішно. Я випадково зайшов, він 5 гривень. Я краще б їхав маршруткою швидше. І набагато, не скажу, що комфортніше, але набагато швидше. 26 гривень – саме стільки отримують водії львівського електротранспорту за годину роботи. При цьому і квитки продають, і кермують. У те, що після збільшення вартості проїзду їм підвищать і заробітну плату, не вірять. Ні, не вірю. Та я навіть не пам'ятаю, куди вона підвищувала. У кіоску, де продають квитки, кажуть, продали більше сотні білетів. Ціна здивувала лише одного парубка. Хлопчина взяв талончик, подивився, а поклав 3 гривні. Кажу, 5 гривень. А тоді не треба, каже. Повернуся і відмовляються. У Львів електротрансі пояснюють, ціна зросла через загальне здорожчання. Наприклад, за електроенергію доводиться платити чи не найбільшу ціну в Україні. І хваляться тим, що місячний проїзний досить вигідний, усього 160 гривень. Готуємо пасажирів до переходу до європейської моделі, коли постійні користувачі купують місячні проїзні картки і користуються без обмежень. Картка – це найвигідніша, і на перерахунок 40 їздок на місяць – це 4 гривні лише на одну поїздку. Чиновники обіцяють закупити 30 нових трамваїв та 30 тролейбусів, щоправда, не на гроші від підвищеної плати за проїзд. Візьмуть в кредит чи з бюджету міста. Хоч не усім депутатам така ідея до вподоби. Вони мають стратегію показати, що от ми зараз піднімаємо тариф до там більш-менш економічно обґрунтованого. За півроку ми зможемо закупити за ті гроші, які ми акумулюємо, зробимо там 10 трамваїв, 10 автобусів. Тоді є стратегія, тоді є бачення, розуміння, люди бачать, за що вони дають гроші і що в перспективі не може бути. До слова, платити більше доведеться і бажаючим проїхатися зайцем. Штраф за безквитковий проїзд становитиме вже не 60, а 100 гривень. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер Львів. Потік українців, які їдуть на заробітки за кордон, можна стримати, підвищивши зарплати і пенсії. Про це заявляють народні депутати. Представники радикальної партії, зокрема, вважають, що збільшити виплати уряд міг би за рахунок резерву пенсійного фонду. Туди від початку року надійшло 2 мільярди гривень від зростання мінімальної зарплати. Ключове в пенсійній реформі, що щоб людина отримала нормальну пенсію, вона має отримати легальну, достойну зарплату. Тому ми добиваємося і вимагаємо від уряду. Для цього є можливості всі піднімати зарплати. Єдина можливість зупинити міграцію і відновити українську економіку. Щоб наші кваліфіковані, достойні чоловіки і жінки не польські, не німецькі економіки піднімали, а українську економіку. На Польщі тим часом спрощують працевлаштування для медсестер з України. Адже третина місцевих фахівців досягли пенсійного віку. Щоб вирішити проблему, польському МОЗ вирішили набрати персонал з інших країн. Нагадаю, торік Польща надала українцям майже 2 мільйони тимчасових дозволів на роботу. Розкрити дані про розробку нервово-паралітичної речовини «Новачок» вимагають від Росії країни Великої Сімки. Про це йдеться у спільній заяві міністрів закордонних справ G7. За їхніми словами, Росія має повністю оприлюднити програму створення «Новачка» для організації заборони хімічної зброї. І експерти раніше підтвердили висновки Великої Британії щодо хімречовини. Країни G7 також згодні з Лондоном, що саме Росія відповідальна за отруєння екс-шпигуна Сергія Скрипаля та його доньки.
Семеро людей загинули, 17 поранені внаслідок сутичок у в'язниці Південної Кароліни. Кримінальні угруповання не поділили територію, а також контрабанду і мобільні телефони. Масштабні бійки тривали 8 годин у трьох корпусах в'язниці. Арештанти здалися, лише коли на місце приїхала спеціальна штурмова група. Ці тюремні сутички стали найжорстокішими в США за останні 25 років. На 71-му Каннському фестивалі відбудеться прем'єра спільного проєкту України, Франції та Ісландії кінострічки «Жінка і війна» режисера Бенедикта Ерлінгсона. Про це повідомляє прес-служба Державного агентства України з питань кіно. У фільмі порушують проблему довкілля. Головна героїня стрічки – жінка, яка вирішила взяти на себе місію з захисту природи і збереження височин Ісландії. Фестиваль у французьких Каннах розпочнеться 8 травня і триватиме до 19-го. Як розвиватимуться події, розкажу у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.